Доброго дня! Поговоримо коротко про розділ календар та як створити наряд замовлення. Ось ви бачите календар, це тижневий його вигляд, тобто показаний один тиждень. Можна переключитись на вигляд за місяць, можна переключитись за вигляд на день. Ось він, те саме. Розмір цього блока – це, власне, тривалість виконання замовлення. Його можна як візуально так рухати, так і зайти всередину і там поправити час. Тож, календар виглядає і працює приблизно так само, як і завжди календарі. Натискаємо на вільне місце, вибираємо клієнта або створюємо, якщо такого нема. Тут показана машина, показані минулі замовлення. Ось автомобіль клієнта і його останнє замовлення. Натискаємо «Далі». І в нас відкривається наряд замовлення в повний екран. Тут ми можемо перше написати причину звернення, чому клієнт до нас прийшов, коротко. І тут же його, наприклад, надрукувати, віддати на виконання. От оце коротко, який автомобіль, який клієнт і що треба зробити. Надрукувати на чековому принтері і видати в цех. Також у нас обов'язково вказуємо пробіг, державний номер, рік випуску, коментар. Система прогнозує, виходячи з минулого значення пробігу, яка дата наступного візиту. Якщо ви ввели пробіг, воно показало, що через півроку бажано записати клієнта на діагностику або завдання для менеджера передзвонити клієнту. Значить, у нас тут додаються послуги по назві та запчастини, якщо потреба є. Можемо так переключитись на список і додати послугу в замовлення вручну. Також тут у нас вибраний автомобіль повністю, дані по балансу клієнта, категорія автомобіля, і решта параметрів. Ми можемо тут друкувати документи, акти огляду, наряд замовлення, рахунки, і так далі. І ось ми бачимо наше замовлення. Воно у нас в такому вигляді, бо ми не вибрали тут ще ніякого виконавця, і ніякого поста виконання. Значить, тут у нас вибирається пост, якийсь виконавець, якась його винагорода, яку ми вважаємо за потрібне показати. Все, у нас є запис на конкретний пост. Тобто у нас видно, що на цьому пості оцей час зайнятий. Якщо ми подивимося це в місячному вигляді, тут це доречно, коли дивишся на один пост. Коли дивишся на всі пости, бажано дивитись менший період, щоб було зручніше. Тож, календар працює як ваш планувальник, ваша опора в заповненні вільних місць на СТО. Кількість постів, кількість виконавців – це все налаштовується. Ваші параметри стосовно вартості години роботи теж. Ці самі замовлення, ці самі оці записи, їх видно в списку продажів. Ось воно. Видно, на коли записаний. Також тут же можна зробити перенесення запису на інший час, або якесь там, внести якісь зміни, оплату, наприклад, або відправити на погодження клієнту посилання. Якщо він, наприклад, залишив на діагностику автомобіль, ви виявили ряд проблем і потрібне погодження. Ви робите це записи, додаєте такі роботи потрібні і відправляєте клієнту в месенджер посилання. Він на телефоні в себе відкриває його, бачить вартості, бачить список робіт і може натиснути кнопку «Підтвердити». Так само, якщо там ви пишете, наприклад,
поточне значення пробігу система вираховує, коли йому там наступний раз приїхати до вас. Це, в принципі, все, що стосується календаря. Дуже зручний інструмент для роботи СТО. Він у вас не вимагатиме ніяких додаткових, скажімо так, плат чи чогось іще. Він є у нас на борту у всіх тарифних пакетах. Тому, будь ласка, користуйтесь, пробуйте. Ви можете задавати питання Єві, це наш віртуальний асистент, який знає все про програму. Можете питати, якщо щось не ясно, вона буде розказувати. Ну або зв'яжуться з вами наші хлопці з служби підтримки, вже більш якісь детальні питання і речі роз'яснять. Тому, будь ласка, питайте, коментарі під відео або реєструйтесь і прямо у Єви питайте, що вас цікавить. Дякую.